Сьома на годинниках. Час поговорити про перші новини середи. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. На сході країни втрати. Двоє військових загинули та один зазнав поранень унаслідок дій ворожих снайперів. За минулу добу окупанти 10 разів порушували режим припинення вогню. Бойовики обстрілювали українські позиції із заборонених Мінськом мінометів та гранатометів різних систем. Двічі ворог відкривав вогонь в районі Золотого, де було заплановане розведення сил. Стало відоме ім'я однієї з убитих напередодні російськими найманцями військової. Загибла Ярослава Никоненко. Про це повідомили у 101-й окремій бригаді охорони Генерального штабу. 36-річна Ярослава, родом із Полтавщини, була донькою загиблого бійця АТО Сергія Никоненка. У неї лишилася 13-річна дочка. Кількість порушень режиму припинення вогню на Донбасі істотно збільшилася. Про це йдеться у звіті спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Наші кореспонденти побували на передових опорних пунктах армійців. Світлодарська дуга, ліворуч окуповане Дебальцеве, праворуч Горлівка. Лінія зіткнення тут пролягає ярами, невеличкими посадками та дачними кооперативами. Ландшафт для бойових дій непростий. Маскуватися допомагає не до кінця опале листя, розповідають бійці. Оце, грубо кажучи, за цю посадку ми вже перейшли з вами. Оце вже лінія небезпеки. От, ми зараз ходимо поверху, але коли тут це все зійде, то ми вже будемо ходити тут знизу, тут є окоп. От, але ми зараз поки там вже за ту посадку, ми вже ходимо тільки понизу. Бо посадку періодично там вже прострелюють. Подекуди доводиться рухатися перебіжками, запросто можуть підстрелити. Будинків тут на самом деле дуже багато, де можна заховати і техніку, і самому спрятатися. І у них там накопано багато, і там підвалів дуже багато. Прострілюють, виманюють наші основні вогневі точки, вичисляють їх, аби потім по ним наносити удар. Ну, ми на провокації не піддаємося на такі. Ми потихонечку вичисляємо їхні вогневі точки. Нещодавно супротивник провів ротацію. Нова зміна досить агресивна. Ті, хто зараз буквально были перед вот их ротацией, они вообще ничего, никаких действий не проявляли, а вот зашли буквально там несколько дней назад, то уже начали активные действия. Вот к тому же пример это выманивание нас, наших огневых точек. Втім, під вогнем навіть краще, кажуть бійці, тишу тут недолюблюють. Не стріляють, це теж і небезпекою, тому що тут період, коли вони не стріляють, може бути таке, що працює їхня розвідка. От дні, які вони не стріляють, от тиша, да, повна тиша ночі, ну, кожен боїться. Проте останні кілька днів про затишшя не йдеться, пішло загострення. На околицях сусіднього Новолуганського чули вибух мінометної міни. Періодична лінія фронту сповнюється гуркотом перестрілок. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Ігор Щепин. Новини, телеканал «Інтер». Під час засідання тристоронньої контактної групи у Мінську сторони не змогли домовитися про конкретну дату розведення сил у Петрівському та Золотому. Про це заявив спецпредставник ОБСЄ в ТКГ Мартін Сайдек. Також він констатував збільшення кількості порушень вогню на Донбасі. На засіданні йшлося також про відновлення мобільного зв'язку і водопостачання через лінію зіткнення в окремих районах Донецької і Луганської областей та про обмін полоненими. Наступна зустріч тристоронньої контактної групи щодо врегулювання ситуації на Донбасі має відбутися 29 жовтня. Євросоюз не має наміру знімати санкції з Росії, доки та не виконає своєї частини мінських домовленостей. Про це повідомив голова МЗС Володимир Пристайко у своєму твіттері. За його словами, у цьому питанні українська сторона має консенсус із міністрами ЄС. Дипломат додав, що українська сторона також попросила європейських колег посилити санкції через недавні так звані вибори в окупованому Криму. У Білому домі проведуть внутрішню перевірку через телефонну розмову Трампа і Зеленського. Очільник Білого дому протягом кількох тижнів намагався знайти, звідки стався витік інформації. Тепер в адміністрації президента хочуть проаналізувати дії посадовців після сумнозвісної телефонної розмови. Тим часом віце-президент США Майк Пенс і особистий адвокат Трампа Руді Джуліані відмовилися співпрацювати зі слідством щодо імпічменту Трампа і давати свідчення у Конгресі. Пентагон також не надаватиме документів щодо ймовірного тиску Трампа на Україну в питанні розслідування проти Джо і Гантера Байденів.
Радбез ООН сьогодні обговорюватиме ситуацію у Сирії. Про це повідомляє агенція Рейтер з посиланням на свої джерела. За даними ресурсу, екстрене засідання скликали 5 країн – Франція, Великобританія, Німеччина, Польща та Бельгія. Обговорення відбудеться за зачиненими дверима. Нагадаю, минулого тижня Радбез уже обговорював турецьку військову операцію проти курдів на півночі Сирії, однак того разу учасники не змогли погодити текст спільної заяви. На операцію Туреччини в Сирії відреагувала і Канада. Офіційна Отава припиняє поставки зброї Анкарі. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ країни. Своє рішення пояснили тим, що Туреччина підриває стабільність у регіоні. Низка європейських країн, серед них, зокрема, Британія, Німеччина та Франція, також припинила поставки озброєння. Нагадаю, 9 жовтня турецькі війська почали наступ на курдські загони самооборони на півночі Сирії. На місці їхнього розташування Анкара хоче створити зону безпеки та переселити туди сирійських біженців. Лісові пожежі вирують у Лівані. Одна людина загинула, 18 ушпиталили. Лише за минулу добу виникли понад сотня нових осередків займання. З прилеглої до лісових районів території евакуюють людей. Упоратися зі стихією країна самотужки не може, допомагають вогнеборці з Кіпру. Рятувальники залучають повітряну техніку, гасіння ускладнюють стійка суха погода та пориви вітру. Причина займання невідома. Збитки значні і ситуація катастрофічна. Насамперед хочу подякувати службі цивільної оборони і всім, хто працював і ризикував життям, щоб загасити пожежі. У Бразилії обвалився житловий будинок. Семиповерхова споруда впала у фешенебельному районі міста Форталеза на північному сході країни. Щонайменше одна людина загинула, двоє поранені, 10 досі під завалами. 9 врятували, їх ушпиталили. Причина обвалу досі невідома. Жителів сусідніх будинків евакуювали, в районі порушене постачання газу та електрики. Що у портфелі Шпигуна і як створити правдиву легенду? Незвичну інтерактивну виставку про роботу таємних служб відкрили у Парижі. Секрети спецагентів дізнавалася Ірина Іванова. Ми шукаємо, де встановлено мікрофон чи камеру. Ось, тут прихований мікрофон у телефоні. Цією штукою треба скрізь поводити. Загорається кнопка, я дещо помічаю. Ось ще, саме тут камера. Це Патрік Дюрант, один із режисерів популярного телесеріалу про шпигунів «Бюро легенд», демонструє роботу приладу, що виявляє приховані пристрої для запису звуку чи відео. Таких фокусів тут чимало. Виставка «Шпигуни», яка відкрилася у французькій столиці, робить зрозумілим утаємничений світ спецслужб. Ми спробували показати механізм, яким послуговується розвідка. Іншими словами, ця сфера щось дуже особливе, про що зазвичай люди знають вкрай мало. І хоча ми не розкриваємо справжніх секретів, ми демонструємо, що таке таємна служба, за що вона відповідає, на які запитання шукає відповіді і яким чином збирає інформацію. До організації проєкту долучилися 6 спецслужб Франції разом з командою телесеріалу «Бюро легенд». Тут кожен може відчути себе шпигуном. Відвідувачам пропонують виконати місію – зібрати дані про ядерний вибух у вигаданій країні і в кінці на основі отриманого матеріалу написати доповідну записку для глави держави. Мета виставки – не робити якісь відкриття, а показати громадськості розмаїття професій, яких потребує розвідка. Деякі агенти працюють у полі, хтось стежить за людьми, також потрібні аналітики та перекладачі. Виставка «Шпигуни», як і сюжет телесеріалу «Бюро легенд», ґрунтується на роботі головного управління зовнішньої безпеки Франції. Її співробітники готують агентів до місій за кордоном, створюють їм легенди. Є така нагода і у відвідувачів виставки. Тут можна, наприклад, виготовити фальшиві документи, щоб шпигувати за кордоном. Зазирнути у світ Джеймсів Бондів можна аж до серпня наступного року. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. 9 років у підвалі в очікуванні кінця світу прожила сім'я з Нідерландів. 58-річний чоловік та 6 його дорослих дітей ізолювалися на фермі в північній провінції Дренте. Їх виявила поліція після того, як найстарший з синів утік до сусіднього селища. Там, у пабі, випивши пива, він розповів про себе і попросив допомогти. Поліція виявила в будинку на фермі таємний вхід у підвал, де оселилася родина. Батька заарештували. Більше інформації буде рівно о 8:00. Побачимося.